Ну, вот мы с бароном гуляли вот здесь. Вон, видите, собака. Вот недавно тоже видели, как бездомные собаки в этих листьях находят еду, а в нее можно и подложить, і оприскати, і все, що хочеш. 8 отруєнь за 2 тижні. На житловому масиві Авіаторський, розповідають місцеві, з початку місяця почали труїти собак. У групі ризику не тільки безпритульні тварини. Чотирилапий улюбленець Світлани Арсенєвої – барон. 2 дні пролежав у реанімації. Вердикт ветеринарів – собаку отруїли ліками від туберкульозу. Полчаса у собаки починаються судороги. А потом начинается внутреннее кровотечение. И если в течение часа ты не успеваешь в клинику поехать, собака просто погибает. Клиника находится в городе, отсюда далеко ехать. У нас нет ни клиники, ни аптек у нас нет, ни ветклиники. Хорошо, что у нас была машина, что мы успели буквально в полчаса это все вложиться, муж летел. Лікування барона обійшлося у 4 тысячи гривень. Собака вижив, а псу пані Людмили допомогти не змогли. Хозяйка розповідає, той бігав неподалік від дому. Весь час був під наглядом, місцеві його добре знали. На початку жовтня, згадує, після прогулянки собака змарнів та ослаб. Всі його тут знають, він не бігав, він вальяжний, він нікуди ніколи не спішив. Подпольная кличка у него «Царь». Если мы сначала как бы просто думали, что, ну, мало ли, она там надышалась чего-то, но симптомы передсмертные, это были симптомы крысиного яда, то есть отравление крысиным ядом. Все усугублялось и пошло гноение внутримышечное. Он глазками смотрит, плачет, сделай что-нибудь, а что ты ему сделаешь? Ничего не сделаешь, потому что все. Проблема безпритульних тварин, розповідають місцеві, тут гостро не стоїть. Їх тут близько десятка. Кожного собаку знають, бо стерилізують, вакцинують і слідкують. Натомість отруєння трапляються вже не перший рік. У докхантерстві підозрюють двірничку і ще 2 мешканок однієї з 5-поверхівок. Лікар-ветеринар Катерина Твердохліб розповідає, до клініки дійсно привозять собак, які з великою імовірністю постраждали від докхантерів. Частіше це випадки, коли тварина з'їла щось на вулиці. З роками випадки все складніші. Докхантери знаходять це нові варіанти отрути. З кожним годом вони зачаряються все більше і більше. Да? Тобто, чому? Тому що знаходять нові діючі вещества, які то розприскивають, то підкладають. Перше, то, що можна визвати рвоту, да? Тобто, освободити там ЖКТ. Но уже сейчас не получается это делать в домашних условиях. Почему? Потому что докхантеры начали подкладывать им противорвотные препараты. Плацдармом для боротьби з собаками їхні противники нерідко обирають людні місця. В містечку Авіаторське це кущі на розі і дитячий майданчик. Контакт з отрутою для тварин може бути вкрай небезпечний і для дітей. Потенціально, дійсно, да. Почему? Потому что маленькі діти, у них маленький організм, який теж може реагувати. Точно так же, да, дійсно, як і крупні собаки. Смерть тварини від отруєння, підсумовує ветеринар, дуже болісна і часто зовсім немиттєва. Спостерігати таке – поганий досвід для емоційних людей, в тому числі і для дітей, зазначає психологиня Надія Гарець. Чи закінчиться жорстокість тільки на собаках – складне питання. Закордонні фахівці кореляцію від тварин до людей вбачають. До того ж, приписують докхантерам і низку психічних розладів. За границей вони говорять, що такий чоловік – це, скоріше, чоловік, який ізбігає прямих конфліктів і, можливо, не вірить в способність властей справитися з цією проблемою. При этом они выбирают такой способ, когда они непосредственно не сталкиваются с последствиями своих действий. Да? То есть он не видит, как собака мучается, он не видит, как она умирает. И поэтому такой поступок задействует минимум той эмпатии, на которую он способен. В нашей стране фундаментальных исследований с этого привода не проводили. Напрацювання є. 9 років тому портрет докхантера склали київська психологиня Наталія Бастун и дніпровський гештальт-терапевт Олексій Щербина. Они проанализировали общение докхантеров на форуме, их переписку между собой. Их комментарии. И они говорят, что такой человек, он, скорее всего, имеет хорошую работу, неплохую должность, высшее образование, может быть, даже 2. Но он не чувствует удовлетворенности. Ему может быть характерно коварство или двуличие в том плане, что ему же нужно втереться в доверие к собаке, да, каким-то образом изобразить дружелюбие. Такие люди, они получают, скорее всего, удовольствие от того, что они делают, потому что они не пытаются решить эту проблему какими-то легальными способами. Здебільшого нейтральне ставлення до докхантерства пояснюють ще й притаманним нашій місцевості практичним ставленням до тварин в цілому, додає психологиня. Да, есть для нас характерно, вот для
сельской местности такое утилитарное отношение к животным, когда они не одушевляются каким-то образом, и человек не испытывает в полной мере какого-то сопереживания, когда это совершается. В принципе, для дохантеров это тоже характерно, то есть они рассматривают собак как и борьбу с собаками, как борьбу с вредителями, да, как с теми же крысами, и они не испытывают эмпатии к тем, кого убивают. Людську надбалість і жорстокість на власній шкурі відчув діда. Старенький, хворий, мав пухлини, перелами лап, непривітний характер. Саме таким він потрапив до зооволонтерки Євгенії Новачок. За більше ніж 10 років пережив, розповідає Женя, чимало. У нього було 2 вогнепальних поранення. Відомо, хто в нього стріляв. Є заява в поліцію, поліція знає. Ну, поліція, в принципі, ж не може його досі знайти за інші злочини. Діда викинули з офіційного розплітника. Тобто, коли вони провтикали в'язку, народилася отаке, от немов і не пікінес. Собаки на вулиці — це наслідки. Причина — це люди, які викидають своїх собак, які викидають їх припліт. Працювати потрібно з причиною. Отруїти, перестріляти або знищити якимось іншим чином проблему суттєво не вирішить, а може спрацювати і навпаки. Якщо вже в певних дворах живуть собаки, які доглянуті, які стерилізовані, з кліпсами вакцинуються, то якщо вони нікого не чіпають, який сенс їх труїти? Вони вже тримають свою територію, в цей двір не зайдуть інші собаки. От у нас через дорогу приватний сектор. Вони стікають з подвір і починають формувати нові зграї. А якщо буде потруєння собаки, вони почнуть займати цю територію, освоювати. І собаки бувають дуже різні, бувають конфліктні ситуації, дійсно бувають напади. І волонтерка, і мешканці Авіаторського відзначають байдужість правоохоронців. Заяву від пані Світлани, в якої труївся пес, за її словами, прийняли не одразу. Та й на виклик їхати не квапились. У нас собака тронула з 3-го числа, але ніхто не приїхав, ніхто не перезвонив. Це два рази дзвонили. Коли приїхали прокуратури? Журналісти. Тоді не приїхали. З цим треба щось робити. Ми приготували ще на всякий випадок. Колективне звернення в прокуратуру. Тому що не сподіваємося, чесно кажучи, на реакцію нашої поліції. У поліції звинувачення відкидають. Справою отруєнь в Авіаторському займаються. Реагують, кажуть, на кожен виклик. З початку року звітують правоохоронці близько 300 звернень на 102 з приводу жорстокого поводження з тваринами в Дніпрі. З них до суду поки дійшло одне. Із 14 кримінальних проваджень відкритих з початку року 7 закрито. Одне направлено до суду, інші знаходяться у провадженні. За ними триває слідство. Чому так набагато? Причини різні. Від умов виклику до складнощів із доказовою базою. Тут можуть бути різні умови. Можливо, хтось просто побачив, як хтось там в сусідів в дворі неналежним чином доглядає за тваринами. Можливо, хтось в квартирі там скавчить цуценя якесь. І це все, власне, так кваліфікується. Тому докхантери, можливо, тут не зовсім там доречно казати, що всі ці виклики пов'язані з цим, але все це кваліфікується як жорстоке поводження з тваринами під час заяви на 102. Якщо немає ні свідків, ні очевидців, тварина була знайдена десь на вулиці, да, де немає ні камер, відеоспостереження. Достатньо важко довести, що це було умисне отруєння тварини, чи собака десь щось могла з'їсти, перебуваючи на вулиці. Один з аргументів поборників безпеки – собаки становлять небезпеку. Дійсно, тварини інколи нападають на людей. І не тільки безпритульні, і навіть на власних хазяїв. Менше з тим, жорстоке поводження з тваринами має чітке формулювання. Це не пов'язані з самообороною дії людини, що завдають шкоди тварина, викликають у них фізичні або психічні страждання. Чи запрацює закон, який захищає тварин – чергове складне питання. Дев'ятий канал слідкуватиме за подальшим розвитком подій. А герої нашого сюжету роблять акцент ще й на свідомості людей. У нас люди, как они у нас боятся на камеру говорить, боятся в полицию обратиться. Но когда у меня случилось с моей собакой, мы подняли весь город на уши, потому что не только у нас, а во всем городе это происходит. И как-то надо с этим бороться. Вот дивіться, люди купують машину, автівку, і це за законодавством обов'язково ти придбаєш номери на автівку. Якщо в тебе автівка без номерів, тебе миттєво зупинять. Ну і далі всі будуть розборки, і штрафи, і так далі. І я мрію про те, щоб так люди купують собаку, їх можуть перевірити, наприклад, да, є сканери, і собака чіпована, супер, ви молодці, ви вільні. Якщо собака не чіпована, будь ласка, штраф.
Кирило Бережний, Ілля Ломовський, Олександр Височин, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.